Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні хочу розповісти вам про ось такий агрегат компанії Technic Plus. Це установка для висіву сидератів і сухих добрив. Всього можна, все можна сіяти, що сипуче. Ця установка, вона має повністю електропривод, тобто вентилятор і вал-котушка має електричний привід, і вона висіває від 1 до 100 кг в залежності від швидкості. Різні, ну, в залежності від культури. Так, в комплекті у нас йде це виконання з бачком 400 літрів, є також на 300, 100, 200 і більше, є на передню навіску. У даному випадку у нас ось такий 400-літровий бак з виходом на 8 робочих органів. Тобто дифузор цей є на 8, на 6, на 12 в них, тобто можна скомплектувати різні ці варіанти. Також в комплект входить датчик підйому і опускання агрегату, тобто індуктивний, все, я торкаю метала. Його можна запрограмувати на відключення або включення, коли воно контактує зазор десь 2 мм з металом. У нас також в комплекті комплект кабелів і монітор ось такий. В принципі, простий в використанні, пару раз почитавши інструкцію до нього, можна розібратися, як з ним працювати. Так, що по внесенню саме іменно продукту нашого. Ось такі у нас в комплекті йдуть тарілки. Їх рекомендує виробник розташовувати на відстані не більше ніж 75 см один і одного. Або можна підключити у безпосередньо, якщо є робочий орган з висю сухих добрив, можна підключити шланг прямо до нього. Ось і кріплення під нього. Можна його закріпити в будь-якому місці на агрегаті, щоб було зручно, бо його треба калібрувати кожен раз, як міняється у нас продукт. Підключається у нас все просто. Є розетка у нас на агрегаті. Є фішка в монітор. Ось ця розетка ставиться між трактором і агрегатом і плюс-мінус на акумулятор йде. Ці по два кремнички. По монтажу, тобто ніяких складочів не повинно. Також монітор у нас на такому магнітному кріпленні. Я думаю, що можна знайти щось металеве в кабіні в будь-якому тракторі. А ні, якийсь там можна і навіть кронштейн придумати. Так, також є ось такі інструкції, це до монітора, це безпосередньо до, ну, це загальна інструкція для всіх цих агрегатів. Так, перейдемо безпосередньо до нашого монітора. Таким мінусом є його те, що немає кнопки включення-виключення живлення самого монітора. Є ось такий роз'єм, я його під'єдную зараз. У нас запускається монітор, зараз він проводить самодіагностику. Але є плюсом тим, що в нього є, він б'є коди помилок, ось в такому мануалі є розшифрування всіх помилок, ерорів від 1 до 15, їхні причини і їхні рішення. Тобто інформація дуже добре подана ось в цьому мануалі. Так, початок роботи. Ми включили монітор, для самого початку нам треба перевірити, ну це коли ми ось поставили, встановили, монітор новий ще не програмувався, нам треба перейти до програмування параметрів. Тут є 20 параметрів. Ось, до речі, мануал є додаток. Ось у нас параметри. Тобто номер параметра відповідає певному якомусь. Тут описано, який параметр, які повинні стояти значення. Для того, щоб нам зайти в параметри, нам треба затримати клавішу Set і Reset. Ось, поки в нас не загориться дві цифри, тобто ми вибираємо клавішами, ось у нас є клавіша в бік, вліво, це ми вибираємо курсор, на якому буде бути значення. І плюс 10, мінус 10, це в нас міняється саме значення певного числа. Наприклад, нас цікавить зараз параметр перший, я дивлюся, це в нас параметр установки мотора.
Так, я тримаю клавішу Set. І ось у нас параметр, тобто це значення самого параметра, бо тут вже 4 цифри засвічуються. І тут у нас є це число, яке повинно тут безпосередньо стояти. У нас перший параметр, це у нас 5. Тобто у нас все правильно. Я тримаю клавішу Set. І в нас виходить опять до вибору параметра. Ось параметр 0,0, у нас тут 25. Тобто 25 ось у нас є. І таким чином по всіх 20, ось, наприклад, мені треба там 13 параметр. Там ось 13 параметр, я дивлюся. Так, максимальна швидкість обертів турбіни. Тобто тут вже є, у нас повинно число стояти, 3500. Тобто це ці дані, які не міняються. Ну, тобто можна міняти, але це вже вони запрограмовані виробником. І є потреби особливо їх міняти не потрібно для коректної роботи всієї системи. Тут єдине, що ми можемо, нам потрібно міняти, це в нас параметр другий. Це в нас датчик підйому агрегату. Ось у нас параметр 0,1. І ми бачимо тут розшифрування, функція датчика підйому. Коли у нас стоїть одиничка, це в нас значить, коли ми підводимо сенсора до металу, у нас вмикається робота всього, всієї нашої системи. Коли ми поставимо параметр 0, у нас працює навпаки. Тобто, коли ми відводимо датчик від металу, у нас включається наша система, коли підводимо, виключається. Тобто, щоб вийти з цього всього меню, я по всіх параметрах не буду проходити, бо це займе нас дуже багато часу. Тобто, ось це з першого запуску нам треба ці всі параметри перевірити. Так. Далі ми нажимаємо клавішу Set, 2 секунди тримаємо, нас зафіксувалося і тримаємо клавішу Reset, ми виходимо на ось у нас робоче все це меню, яке у нас встановлене. Ще тут єдиний нюанс забув сказати, що нам треба імітацію іноді швидкості, щоб пропустити на місці. Ми заходимо в Set і Reset, це параметри. Ми ще задамо, ось тут є у нас 20-й параметр. Так. 20-й параметр – це імітація швидкості. Але, щоб нам її задати, нам сюди вже не потрібно заходити, а всього-навсього, я далі розкажу, нам все є з клавіша, це швидкість, яка у нас показується. Тобто, ось, у нас зараз 0, бо ми стоїмо на місці, я тримаю 2 секунди, і у нас 9 кілометрів, це симуляція швидкості. Ось я нажав ще раз, у нас вона пропала. Оце, власне кажучи, що по цих параметрах. Також тут є розшифровка, можна подивитися, скільки гектарів цей блок засіяв, час експлуатації, це ці параметри, які записуються. Тобто можна подивитись пробіг монітора, грубо кажучи. Так, далі. Ми параметри встановили, у нас іде калібрування. Калібрування ми проводимо кожного разу, коли у нас міняється матеріал нашій, будь то рапс, плюс до того в нашій є змінна котушка, я забув, що вона також в комплекті йде. Ось інструкції. У нас є металева котушка і ось така стандартна котушка. Тобто тут є для кожної ширини при швидкостях яких, яка максимальна, мінімальна норма. Для металевого вала все пшениці можна сіяти, і стандартний вал гірчиця, і ті, які їй саме подібні. Також є різні катушки, ось для рапса 5 мм, 10, 15. Тобто ось у нас стандартний вал, ось металевий вал. А це для турбоджет, ось для турбоджет 8. У нас турбоджет 8 саме. Ну, в принципі, вони конструктивно однакові. Це просто табличка для підрахунку норми. Ось у нас турбоджет 8. Ось ми дивимося, ось наші. Якщо у нас 6-й турбоджет на 6 виходів дифузор, ми дивимося цю табличку. Якщо у нас на 12, ми дивимося цю табличку. Тобто нічого складного немає.
Також, я ж кажу, в цьому мануалі все описано, всі операції, які потрібно зробити для того, щоб нам налаштувати цей монітор. Тобто зараз ми налаштували монітор, перевірили параметри, він готовий для того, щоб ним працювати. Тобто зараз проведемо калібровку. Так, приступаємо до калібрування нашого посівного матеріалу. Цю операцію ми виконуємо кожного разу перед тим, як ми засипаємо новий матеріал. Тобто ми ось засипали певну культуру, відкалібрували, можемо записати це значення десь собі, занотувати в телефон, в блокнот і в подальшому просто вводити те значення, не виконуючи калібровку кожного разу. Для того, щоб нам виконати калібровку, нам треба задати спочатку норму, тобто норму задаємо натискаючи клавішу кілограми на гектар. Ось бачите, у мене 50 кілограм встановлено. Щоб для того, щоб поміняти, я тримаю клавішу set 2 секунди. І тепер клавішою set я вибираю значення, наприклад, хочу 60 кілограм поставити. Ось бачите, зафіксував, тримаю клавішу set 2 секунди, все, значення в мене зафіксоване. Далі, потрібно мені натиснути клавішу кілограм, кілограм плюс. Це в нас калібрування безпосередньо нашого матеріалу. Ця калібровка відбувається для того, щоб наш вал, катушка висіваюча, вона правильно рахувала витрату посівного матеріалу. Тобто ми задаємо, наприклад, нас рахує скільки кілограм, ми важимо на вагах і вводимо коректування, і воно собі обраховує калібровочне число. Так, ми вибрали кілограм, кілограм плюс клавішу, ставимо головний перемикач положення off і тримаємо клавішу set протягом 2 секунд. Так, у нас тут стоїть цифра 9,18, це ми вже калібрували, тобто це вже імпульсів на оборот нашої катушки. Ми ставимо тут цифру 1. 1.20. Міняю значення ось цими клавішами. Зараз йдешо в бік, міняю курсор, на яку цифру мені треба змінити. Так, тримаю клавішу set протягом 2 секунд, фіксую. Так, зафіксував. У нас загорівся, як бачите, тобто у нас готово до роботи це все діло. Далі нам потрібно відкрити ось тут, йдемо сюди. Перед цим поставити регулювання зазорів катушки на саме менше положення, на дрібне насіння. Відкриваємо нашу по боках, тут є такі ці, нашу цю заслоночку. Підставляємо, є в комплекті, звичайно, що і заводська дека. Але ми зараз тут почнемо, ось вона заводська, нам зручніше поки. На агрегаті то буде зручніше з декою, бо відро не влізе. Так як, в залежності як закріпити це все, що установки. І тепер нажимаємо клавішу. Головний тумблер ми переводимо в положення ON. І у нас починає сипатися наш матеріал. Є вікно, можна побачити, як воно там висипається. Ось на моніторі у нас зараз рахує вагу. Тобто вже порахувало воно певну вагу. Так, ставлю, досить, бо вже відро повне. Ставлю головний вимикач положення off. Далі мені треба нажати клавішу set. І тепер наступна операція. Беру я ось відро з тим посівним матеріалом, передньо відтарувавши його. У нас є ваги. Я, наприклад, знаю, що відро в мене важить 800 грам. Я зараз порахую. Так. Так, 9 кілограм. Тобто у нас в відрі зараз
9 кілограм 100 грам. І я це значення зараз уведу в монітор. Так, порахувало, як бачите, 500 грам, а мені треба ввести 9 кілограм і 100 грам. Ну, геть точно ми не вгадаємо. Так, в кілограмах. Далі ми фіксуємо це значення, тримаючи клавішу Set 2 секунди. Ось, як бачите, в нас вирахувалося калібровочне число 17.21. Ми можемо також його редагувати, але нам треба зафіксувати. І для того, щоб нас зафіксувати, ми нажимаємо клавішу Set пів секунди. І все, в нас, як бачите, нове калібровочне число записалося. Так. І, в принципі, все. Це в нас калібровка відбулася. У нас ось, це в нас тумблер включення, тобто коли у нас горить, значить у нас готове до роботи. Усе. Далі нам треба відкалібрувати ширину. Для того, щоб нам відкалібрувати ширину захвату, ми ось натискаємо клавішу гектари. Далі ми тримаємо клавішу Set 2 секунди. Ось бачите, в нас в сантиметр задана ширина 560. Опять же, ми оцею клавішою Set, це в нас курсор зараз, ми можемо міняти ширину і фіксуємо, тримаємо клавішу Set 2 секунди. Все, в нас ширина захвату задана. Далі, ми вже, в принципі, готові до роботи. Зараз розкажу, як працювати в полі. Так, ще одна операція, яку нам треба провести одноразово, це калібрування датчика швидкості. Датчик швидкості підключається ось до цього роз'єму. У нас він буде GPS-ний, так як на всіх наших системах з антенкою. Для того, щоб нам відкалібрувати його, можна вручну, в принципі, ось калібровочне число 112,9. Можна підбирати з трактором вручну. Можна, щоб воно саме відрахувало, але це для цього потрібно відміряти 100 метрів кроковою для того, щоб нам правильно відкалібрувати. Так, натискаємо клавішу Set 2 секунди. Ми вводимо довільну цифру, наприклад, хай буде 113. Далі ми фіксуємо це значення. Ось у нас продовжує моргати клавіша кілометрів в час. Нам треба проїхати 100 метрів. Коли ми проїжджаємо 100 метрів, ми нажимаємо один раз клавішу Set і вводимо тут, скільки ми реально метрів проїхали. Наприклад, ми проїхали там 30 метрів. Так, і в нас вираховується нове калібровочне число. Але, опять же, для того, щоб нам правильно відкалібрувати його, потрібно точно відміряти 100 метрів. Самий такий, як на мене, простий спосіб, ми їдемо, ось нажали, їдемо трактором, нажали ось цю клавішу, ми бачимо там, якийсь там не співпадає. Не співпадає, ми натискаємо клавішу Reset. Ой, вибачте, Set 2 секунди. Ось у нас калібровочне число. Ми Set, ми рухаємо курсор. Ставимо, наприклад, 200. Тримаємо клавішу Set, фіксуємо. І Reset виходимо, бо нам треба проїхати 100 метрів. І, воно, і тоді ввести не 100 метрів, а скільки ми проїхали по факту. Ну, опять же, не всіх, є, як показує практика, є ця кроква, то, як на мене, ну, я
так визначаю. Тобто складного нічого в принципі немає. Так, далі розкажу, як безпосередньо працювати з цим монітором. Тобто ми відкалібрували вже наш датчик обертів катушки, задали ширину, швидкість відкалібрували, в принципі все є. Для того, щоб нам працювати в полі, нам треба спочатку вімкнути вентилятор. На клавішу фан вмикається і вимикається. До речі, про головний тумблер. Коли у нас в режимі ON працює, все в нас регулює від швидкості, тобто норма. Але на розворотах нам треба вимикати вручну. Тобто ON це в нас включено, OFF виключено. Коли у нас в режимі авто, в нас працює безпосередньо датчик підйому і опускання. Ось такий індуктивний. Так, далі ми вмикаємо вентилятор, нажимаємо клавішу ON-OFF, тобто головний тумблер, і вмикаємо. Але у нас нічого не відбувається, бо у нас немає швидкості. Для того, щоб нам на місці перевірити, бо коли ми, у нас буде дача швидкості піднищена, ми будемо рухатись, у нас буде катушка крутитися і піде висів. Ми тримаємо клавішу кілометри в час 2 секунди, у нас з'являється швидкість, вмикаємо клавішу ON. Все, ON, видно, як. Ось наш датчик підйому, зараз він не працює, перевожу в авто. Перестала у нас подача від мужу, від металу. Працює. Далі в роботі ми вмикаємо кілограми на гектари, тримаємо клавішу, і ось у нас фактична норма, вона працює без зглажування, тобто ось ми бачимо фактичну норму висіву нашого матеріалу. Це в нас буде зроблена площа, це в нас скільки кілограм вже висілось, тобто ми висіли вже 5 кілограм нашого матеріалу, тут у нас рахує гектари. Це в нас для технологічних колій опція, швидкість, ось я натискання на кілометри в час її скидаю, тестову швидкість, тримаюся, з'являється. Все, в нас скінчився матеріал, ось. Але ми висів бачимо, так як в нас витратомір, як такого нема, в нас працює від катушки. Так, натискаю OFF. Так, це у нас помилка 1, нам потрібно увімкнути вентилятор. Ось я зараз вимкну роботу, тобто це у нас вімкнення нашої безпосередньо роботи, а це у нас головний перемикач. В принципі, по монітору, ну якби, більш нема що розповідати. Ось у нас мануал, тобто є всякі параметри, ось розшифрування, діагностика наших неполадок. В принципі, це все. В подальшому ми будемо, планується монтаж пару таких систем, знімемо відео, як воно це все вже в нас на агрегаті працює. А так, більше тут ніяких налаштувань особливо й немає. Так як я й говорив, на кілограм, кілограм плюс клавіші ми тут міняємо калібровочне число, у нас може бути записане вже значення, можемо так само вручну, тобто в тестовій швидкості просипати. Ось я знаю, що 7,3 кілограма, я зараз зважу, можу вручну, так як і на швидкість, підібрати число. Ну, в принципі, легше буде його відкалібрувати.
Так, це все поки. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво.